Міські служби почали плановий демонтаж новорічної ялинки, що біля Каштанового скверу. Про підвищення мінімальної зарплатні у 2019 році дивіться у випуску. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У понеділок, 14 січня, міські служби почали плановий демонтаж новорічної ялинки на вулиці Соборній біля Каштанового скверу. Ялинку, що на Соборній площі, планують демонтувати 21 січня. Святковий ярмарок, каток і атракціони працюватимуть до березня. Нагадаємо, у минулому році, 22 січня, розбирали одразу дві ялинки – і біля Каштанового скверу, і на Соборній площі. З 1 січня 2019 року в Україні підвищено мінімальну заробітну платню з 3723 гривень до 4173. На руки працівники отримуватимуть 3359 гривень. Про зміни журналістам Суспільного повідомила Людмила Гетманець, начальниця управління оподаткування ДФС. Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області говорять, мінімальну зарплату мають виплатити вже цього місяця. Проте це не стосується людей, котрі працюють на півставки. З 4173 гривень буде розраховуватися весь фонд оплати праці людям, котрі пропрацювали повний місяць, або які знаходились не на повному робочому тижні, та інше. Менше цього зазначеного рівня виплачувати заробітну плату не можна. Це порушення трудового законодавства. За цим спостерігатимуть, безумовно, Департамент охорони праці, оскільки всі питання, пов'язані з порушенням оплати праці, це їхня парафія. Там достатньо великі штрафні санкції, набагато більші, ніж передбачені податковим кодексом. Тому кожен роботодавець повинен розуміти, що цю суму він має виплачувати. Роботодавці говорять, готові виплачувати мінімальну зарплату. Нужно понимать, что особенно в этом году, принимая во внимание предстоящие... Потрібно розуміти, що особливо в цьому році, беручи до уваги вибори, які мають відбутися президентські, а потім і парламентські, ну всі дають собі раду в тому, що найприємніший рік життя країни – це рік перед виборами. Тому всі обіцянки, про які йшлося, зараз будуть здійснюватися. Як правило, за рахунок самих платників податків. Я вважаю, той рівень заробітної плати, котра називається мінімальна, в будь-якому випадку, не відображає фактичної вартості оплати праці людей. Про те, що зарплата видається у конвертах – це не новина. Про це говорять всі і підприємці, і політики. І, звісно ж, Державна фіскальна служба. Тому, на мій погляд, це спроба продовжувати процес її виведення з тіні. Тобто, в будь-якому випадку, введення мінімальної заробітної плати призведе до того, що всі будуть зобов'язані піднятися до її рівня. Але з іншого, приємнішого для держави, саме від цієї суми підприємець повинен буде нараховувати і виплачувати податкову базу. Ну, звісно ж, це підвищить податкові надходження. Аркадій Дабаген, 15 років, керує групою компаній. Говорить, підняття мінімальної зарплатної плати не є популізмом. З точки зрения предпринимателя, наверное, повышение заработной платы вообще не может быть популизмом. З погляду підприємця, підвищення заробітної плати взагалі не може бути популізмом, тому що заробітна плата – це інструмент стимулювання персоналу. Тому популізм – це все ж таки атрибутика політичних якихось направлень. Для підприємця підвищення мінімальної заробітної плати – це, безумовно, певне зобов'язання, котрі він повинен вкласти в собівартість своєї продукції, котру він виробляє. Або в разі комерції продає. В будь-якому разі він розуміє для себе, що підвищення цих затрат призведе до зниження його прибутку, або ж до необхідності підвищити вартість послуг. Тобто популізм – однозначно ні. Перегляд норм прибутку свого бізнесу або необхідності підвищити його вартісне вираження – то, вочевидь, так. Ось чи вплине підняття мінімальної зарплатні на ціни та вартість комунальних послуг, говорить Людмила Гетманець.
Я не буду це коментувати. Надалі побачимо насправді. Думаю, що все ж таки ні. Думаю, що таке незначне підвищення мінімальної заробітної плати, котре наразі закладене бюджетом, воно не призведе до ніяких особливих наслідків, таких, що ми з вами відчуємо. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Старий Новий рік по-болгарськи. У мікрорайоні Тернівка спільнота болгар відсвяткувала сурву. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Із українськими народними піснями та короваєм на болгарське свято прийшли учні загальноосвітньої школи номер 39. Серед них і 12-річна Віра Ігнатієва. Мені ще цікаво побачити народні костюми та різні традиції, які в них є, як вони відрізняються від українських традицій. Цього до свята долучилось 15 шестикласників. Для них це позакласний захід культурно-просвітницького спрямування. Щоб показати духовну єдність двох культур – української і болгарської. І ми розуміємо, що основне сьогодні свято – це зустріч з Старого Нового року за болгарськими традиціями. Але ми не хотіли бути осторонь, ми теж хотіли показати, що ми, українці, маємо свою власну культуру, якою пишаємося. Болгарський Новий рік за старим стилем сурву у Тернівці з концертом святкують всьоме. Організатори заходу – члени Болгарського культурно-просвітницького центру «Тирновка», місцеві бібліотекарі, співробітники та вихованці Тернівського будинку культури. Це велика така творча родина, яка з кожного року готує це традиційне свято. З цього року свято сурва входить до нематеріальної культурної спадщини Миколаївської області. Тож ми дуже пишаємося цим, і це є таким стимулом для нас, щоб розвивати, щоб зберігати, розвивати цю традицію, цей обряд. Концерт відкриває постановка болгарського передноворічного дійства. Місцева малеча продемонструвала, як саме колядують по-болгарськи. Сурва, сурва, година, весела година! Голям класна ніва, червона яблука в градина. Жит маму на ліса, голям грозна лоза. Зі сцени лунали і українські народні пісні. На свято зібралось понад 150 людей. Серед них більшість – етнічні болгари. День сьогоднішнього свята – це для мене великий день, тому що я корінна болгарка, і я знаю, що це за свято. Це сурва, це наш Новий рік, і ми його святкуємо давно. Так, ще з моїх дідів, прадідів. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, побачимось о 17:00.